Зіпелор – при болю в горлі. Доброго дня, мене звати Людмила Козирєва, я з прекрасного міста Канева, що на Черкащині, але на даний момент вже 7-й рік проживаю в Словаччині. Слава Україні! Я Марко Мохнач із села Габура, яке знаходиться на східній Словаччині. Словаччина стала другим домом для мене, тому що люди близькі по духу, як і українці, всіляко нам допомагають. Особливо зараз, під час війни. Ми з Марком познайомилися, коли я прийшла співати в професійний ансамбль в місті Прешові. Я в Маркові знайшла такого однодумця. Я русин. Був я і буду. Я родився русином. Русини – це типу лемків. Знаєте, лемки, гуцу, збойки. А русини – то лемки. Духнович, наш будитель, сказав, там за Карпатами, там брати і сестри. Українці. Я люблю все українське. Від жінок аж по кухню. У нас русинські кухні. Все як у українській кухні. У нас на Словаччині у русинах. Я мав 7 років, як мене мама вчила співати перші українські пісні. Для мене українська пісня – це зв'язок з Україною, з моїми батьками, з друзями. І так як Марик дуже любить українські пісні, ми вирішили спробувати в дуеті. Це велика відповідальність. Для мене українська пісня є материнська пісня. А хто забуде материнську пісню, той сліпим блукатиме по світі. Косив батько, косив я, аби косили солов'я. Соловей у саду тьотьох, канареньочка, Роман косив. Понеділок, та підемо разом по барвінок, соловей у саду тьотачок. Канареньочка, Роман косив, та вже Катерина загріва, риску воріна була. Та прийди, Грицю, у вівторок, та поцілуємося разів 40, соловей у саду. Любить риця молодця! Колеги! Колеги! Єс! Добрий день! Давайте знайомитись з вами. Доброго дня! Мене звати Людмила. Я з України. Але вже 7 років живу в Словаччині. Ну, я Марко, я народився на Словаччині, я там виріс. Так. І там знаходяться такі русини.
І хто знає історію України, знає, що колись була Русь, і жителі Русі були русини. Ну, а я русинь. Марко дуже любить українську культуру, українські пісні, і тому він, ми зараз разом з ним на голосі країни. Йому це дуже-дуже надає такої наснаги, і дуже радіє, що він між нами, українцями. Ви не просто на голосі країни, ви в голосі країни вже. Дякуємо вам всім. Дякуємо, що повернулися до нас. Марко, ви просто надзвичайний приклад для всієї України. Як ви звучите для тих, хто вчить мову? Комусь не вдається, тому що зараз дуже багато людей в Україні соромляться через те, що можуть щось неправильно казати, що роблять помилки. Не треба. Любіть нашу мову. Я можу сказати так. Хтось дуже гарно розмовляє українською мовою, але він не так дуже гарно любить Україну. Wow. А хтось може менше, але любить дуже. Wow. Я би сказав, любити головне. Це любити. Правда. Це правда. Дякую. Ну що, шановні друзі, зараз що я відчуваю? Я просто хочу вам сказати, що досвід на голосі. Нарешті я зрозуміла, що це, як це працює. Мій формат поп – це про сучасне. Але в цьому сезоні я казала про щирість, про цю енергію, яку я відчула під час вашого виступу. Я думаю, що тренери не здогадуються, які ви конкуренти для інших учасників. Дякую вам. І ми вам дякуємо. Дякуємо за віру в нас. Дуже дякуємо. Дякую. От ми з вами зробимо. Ми підберемо такі пісні. Ви розірвете пісні. Дякую вам. Дякую. Дякую! Так. Yeah. Це буде цікаво. Браво! Молодці! Пишаємося вашим дуетом. Дякуємо. Які ж ви чудові. Дякуємо. Вітаю вас. Дякуємо. Дякуємо дуже. Я Юра. Ставайте, будь ласка, я поруч. Я Людмила. Я Марко. Марко, дуже приємно. Знаєте, дивлюся на вас і зараз ніби повернувся в свої студентські часи, бо я вчився в інституті і поруч з нами вчилися із Пряшова студенти. Із Пряшова. Брати Гудаки, Ярослава Сисакова, наші друзі мої, це моє студентство. І я зараз ніби повернувся в якісь далекі часи. Я дуже радий, що ви в нас в проєкті. І ми дуже раді, тішимося і не що чекали, маємо спільних що... знайомих. Це дуже круто. Світ маленький. Світ маленький, але в ньому всюди є українці. Звичайно. І в ньому всюди є люди, які люблять Україну. Це так, дуже важливо. Так. Ви гарні слова сказали, що найважливіше – любити Україну. Я вражена повагою до України, повагою так, до так. Нашої мови і цим надзвичайним бажанням вчити. Вчити, так, так. І любити своє коріння. Це дуже важливо.